грошова допомога, вона обмежена лише вразливими категоріями внутрішньопереміщених осіб. У нас є безкоштовний юрист. Досі залишається потреба в побутовій хімії і в засобах особистої гігієни. 80 гривень оцей медичний грант складає. За житлом також можна до нас. Катя, сьогодні будемо говорити про допомогу, яку надає Карітас. І, власне, хочеться розпочати з того, скільки сьогодні є проєктів і на кого вони розраховані. Наразі допомога зосереджена в першу чергу на людях вразливих категорій із числа внутрішньопереміщених осіб. Тобто ми акцентуємося на допомозі тим людям, які переїхали, наприклад, до міста Запоріжжя, втративши житло, можливо, близьких або рідних, і які через стан свого здоров'я або соціальний статус не мають змоги фактично зараз себе забезпечувати. Це перша така велика категорія, на яку допомога розрахована. І друга велика категорія – це люди, які досі залишаються жити у прифронтових зонах. Все, що фактично зараз є неокупованою частиною Запорізької області, ми працюємо усюди, ми довозимо ті гуманітарні вантажі, які саме наразі є там потрібними. Давай трошки будемо розділяти, так, якщо поговоримо зараз про першу категорію, це саме вимушені переселенці, це люди, які евакуювалися, наприклад, або з громад нашої області, або з інших областей і перебувають у Запоріжжі. На яку допомогу вони можуть розраховувати? Наразі тільки завершилася у нас програма грошової допомоги багатоцільової, але, як показує практика, вона періодично відновлюється у нашому фонді, поки не можу сказати там точної дати, коли вона відновиться, але обов'язково буде. З розрахунку 2200 гривень на одну особу в родині, а у нас можна було отримати одразу тримісячну виплату на кожного члена родини. Також взимку в нас працювала програма, яка компенсувала людям вартість комунальних послуг. Це було до 22 тисяч гривень для того, щоб покрити увесь опалювальний сезон. Працювала програма з тримісячною компенсацією оренди житла. Це якщо ми говоримо саме про грошовий такий цільовий момент. До цього часу в нас є медичний грант. Тобто людина, якщо вона потребує певних ліків, або якщо їй терміново треба зробити якусь операцію, вона також може отримати ось цей саме цільовий грант на медичні послуги. Окремий такий вид грошової допомоги – це допомога на ремонти. І сюди можуть підпадати як мешканці Запоріжжя, на жаль, так і внутрішньо переміщені особи. Це стосується, одразу скажу, поки не тих будинків, які безпосередньо постраждали, тому що вони наразі мають пройти момент відновлення структурний від міської влади і інших уповноважених структур. А ось люди, які, наприклад, живуть у сінніх будинках і в них повибивало вікна, повиносило двері, це все можна зробити за кошти благодійного фонду. Якщо ми повертаємося до теми фактично внутрішньопереміщених осіб, ми продовжуємо у місті Запоріжжя на наших офісах надавати гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, у вигляді гігієнічних наборів, побутової хімії. І також для дітей внутрішньопереміщених осіб у нас працюють такі простори дружні до дитини, де можна безкоштовно відвідати заняття, сходити у театр, розважитись, отримати якісь освітні послуги. Тобто це такий основний такий зріз, що саме для ВПУ Запоріжжя може зробити Карітас. Якщо говоримо, наприклад, про грошові виплати, так, ви зазначили, що це багатоцільова грошова допомога. Яким чином вона надається людині? Що треба зробити? І, власне, куди звернутися? І, можливо, з яким пакетом документів? І якщо його нема, то що робити? Дивіться, як я вже зазначила, наразі в нас програма грошової допомоги була до 1 червня, вона закінчилася, але незабаром може бути відновлена. Вона фактично працює за однією тією схемою, тому я можу так загально пояснити, як туди зареєструватися. На наших сторінках у соціальних мережах ми завжди говоримо про те, що там запис стартував, реєстрація відкрита, і там вказаний номер телефону для реєстрації. Людина, яка потребує грошової допомоги, має за цим номером телефону в першу чергу зателефонувати і зареєструватися на певний день, коли її зможуть прийняти в офісі для обробки її документів. Наголошую, що грошова допомога вона обмежена лише вразливими категоріями внутрішньопереміщених осіб, і ця категорія вразливості має бути документально підтверджена. Тобто це люди з інвалідністю першої, другої категорії, це багатодітні родини від трьох діток, це самотні мами, тата, якщо вони мають такий документ. Тобто, на жаль, наприклад, документ про розлучення ще не є фактом того, що це мати-одиначка або тато-одинак, так? Тому що це не скасовує факту аліментів або підтримки другої родини. Так? Тому це має бути або витяг відповідний із РАКСу, або рішення суду про те, що, там, наприклад, без батьківських прав друга сторона, або, наприклад, це вдова або вдова. Ось. І далі у нас ще можуть бути люди з важкими захворюваннями, які мають певні довідки про цей стан.
і самотні люди похилого віку, так? Тобто це люди, які наразі, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які залишилися одні без підтримки дітей і проживають тут наразі в Запоріжжі. Відповідно, стандартно треба додати паспорт, ідентифікаційний код, треба розрахунок банківський, реквізити саме банківської картки і документ про категорію вразливості. З цими документами на призначений час людина приходить, реєструється, і якщо вона не отримувала в інших фондах допомогу протягом останніх 3 місяців, то вона зможе отримати. Цей момент завжди викликає дуже багато моментів і проблем, тому що грошову допомогу неодночасно у Запоріжжі можуть надавати 5, 6, 8, 10 організацій. Так? Це можуть бути різні офіси, але люди повинні розуміти, що незважаючи на те, де саме ви зареєструвалися, існує єдина база, яка фіксує про те, що людина отримала допомогу, наприклад, у квітні, тому вона, наприклад, отримує 3 місяці і до кінця червня вона, на жаль, більше ніде не зможе отримати цю допомогу, адже вони фактично перетинаються. Ось. І ми завжди про це наголошуємо, щоб для людей не було якоїсь там неприємністю або навіть на моменті реєстрації, що ми поточнюємо, чи не отримували ви, чи не реєструвалися, тому що іноді буває таке, що і це була така дуже неприємна ситуація, коли була реєстрація на грошову допомогу від ООН через інтернет, ще навіть не треба було нікуди особисто ходити, це було на початку війни. Багато людей зареєструвалося і не отримало відповіді ні позитивної, ні негативної. Але вони насправді були внесені у реєстр на виплату, але ця кількість людей була така величезна, що одночасно заплатити, наприклад, 3 мільйонам людей допомогу було нереально. І люди залишалися в цьому реєстрі протягом там 6 місяців, і весь цей час вони не могли отримати в іншому фонді допомогу, адже у реєстрі вони були як ті, які є на виплату. Тобто, допомогою все не так просто, як може здатися на перший погляд, але я дуже раджу, якщо ви десь колись реєструвалися на грошову допомогу, в першу чергу поточніть там, чи буде вам виплата взагалі. Тоді звертайтеся, щоб просто ви не витрачали свій час, наприклад, в офісі Caritas або іншого благодійного фонду, тому що вся ця допомога, вона фактично є одним і тим самим проявом, просто через різні джерела. А якщо, наприклад, такий варіант, що у людини немає документів, але вона ось розраховує на грошову допомогу, знає, що вона її може отримати, бо підпадає під певну категорію, але документів немає. Як її діяти? Чи можна звертатися до вас до офісу, чи ви скеруєте? Дивіться, якщо, наприклад, людина втратила ідентифікаційний код або паспорт там на окупованій території, це окрема кризова ситуація. І в нас є спеціалісти, які можуть допомогти з відновленням документів. У нас є безкоштовний юрист, який може супроводжувати весь цей процес. І в нас є ось це називається кейс-менеджер, тобто людина, яка бере людину під супровід. Якщо, наприклад, зараз ми не можемо надати їй грошову допомогу через те, що їй треба відновити документи, цей період ми можемо надати їй хоча б гуманітарну допомогу і супроводжувати її в процесі відновлення документів. Якщо ти зазначаєш, є офіс в Запоріжжі, так можна звертатися. Якщо можна, то зазнач, будь ласка, адресу, куди люди можуть приходити. Наразі у нас є 3 офіси у Запоріжжі. Умовно, центральний наш перший офіс, він розташований у центрі міста, це вулиця Семафорна, 8. Там фактично проходить, коли відкрита програма грошової допомоги, реєстрація на неї. Там можна зареєструватися на медичні гранти. Ось там є один із проєктів по ремонту житла. Наш другий офіс, він розташований в іншому районі міста, за вулицею, за адресою фінальна 1Б. Саме там надається гуманітарна допомога. Я пам'ятаю, що коли ми переїхали, виникали певні моменти, що там, може, це далеко від центру, ще щось. Але я завжди пояснюю це тим, що в нас великий обсяг гуманітарної допомоги. Нам потрібно місце, щоб її зберігати, фасувати і, відповідно, не лише надавати у Запоріжжі, а й возити у в область. Це для нас взагалі така першочергова задача. Ось, і ми знаходимося там ближче до складських приміщень. У нас є там змога дуже швидко обробляти ось ці багатотонні вантажі. Тобто це наш другий офіс, і там також працює кризовий центр. І нещодавно на Соборному 36 у нас відкрився 3-й офіс. Там працює проект, який спрямований на допомогу людям з інвалідністю, а також дитячий центр, де в нас безкоштовно проходять розваги, освітні заходи. На все можна прийти в будь-який час завітати. Власне, гуманітарна допомога, так, і набори, наприклад, гігієни або побутової хімії, якщо такі треба. Чи можна їх отримувати в будь-якому з офісів? І гуманітарна допомога наскільки розрахована? Як часто людина може звертатися? Дивіться, безпосередньо ось ці пакунки, коробки, пакети. Ми це все надаємо за адресою фінальна 1Б, тому що саме там наші розташовані складські приміщення. Інколи під запит, якщо там люди першої групи інвалідності, ми можемо привозити це додому за індивідуальними якимось там домовленими
домовленостями. Ось за фінальна на за адресу фінальна 1Б ми реєструємо людей через декілька способів. Так, тобто, в нас є електронна реєстрація на наших сторінках, там телеграм-канал, інстаграм, фейсбук. Люди нам пишуть. Ми складаємо чергу і формуємо, наприклад, на цей день видачу. А також у нас є гаряча лінія. І якщо люди, наприклад, погано володіють інтернетом, це там люди похилого віку або з певними обмеженнями, то вони завжди можуть зателефонувати, сказати, і також передають, наприклад, мені, яка формує список всі ці прізвища, і ми запрошуємо людей туди на видачу. Досі залишається потреба в побутовій хімії і в засобах особистої гігієни, тому що все це дорожчає чи не щодень. В цьому потреба залишається, і ми працюємо над тим, аби збільшити обсяги саме цих наборів. Так? Важливо також сказати, що ми акцентовані на також людей лежачих. Тобто в нас є пелюшки для лежачих людей, підгузки. Також працюємо над тим, щоб завжди в наявності були памперси для немовлят. Власне, якщо люди звертаються, якщо це вимушені переселенці, так, по гуманітарну допомогу, це продукти харчування, бо гігієна, так само мають мати при собі документи? Так, звичайно. Одразу кажу, що ось цей момент, що ми просимо у вас паспорт, ідентифікаційний код, якісь документи про категорію вразливості, якщо це якісь спеціалізовані набори, це не наша забаганка. По-перше, це практика міжнародної благодійної діяльності. Для чого? Для звітності в першу чергу. А власне, як часто, наприклад, родина чи одноосібно може звертатися раз на місяць, раз на тиждень? Все залежить від наборів. Є певні, є, наприклад, великі набори, які надаються на родину раз на 3 місяці. А деякі набори ми можемо видавати раз на місяць. Власне, продукти харчування або гігієна, якщо говоримо про продукти харчування, що, наприклад, туди може входити? Продуктові набори в нас є декількох видів. Ну, є так, загальна така концепція, як складається продуктовий набір. Він розрахований по калорійності, в першу чергу, по балансу КБЖУ на місяць. У нас зараз сімейні набори, це на 3 людей умовно. Так? Тобто туди закладена така калорійність, щоб 3 людини могли цим набором харчуватися саме протягом 3 місяців. Я чудово розумію, що там немає свіжих фруктів, наприклад, або ковбаси. Це неможливо, тому що це все просто влітку буде пропадати і навіть взимку. Тому стандартний набір – це завжди будуть декілька видів круп, це буде мука, це буде там консерв обов'язково, там 5-6 баночок консерв, соняшникова олія, цукор, чай, якісь солодощі обов'язково, ще щось з консервованої продукції, як то, наприклад, кукурузка або якісь бобові, те, що можна зварити. Також як і супчик, якісь сублімовані супчики також часто додають, вівсянку, джеми, чай, кава. Тобто, ну, це такий стандартний набір. Медичні гранти. Ти попередньо згадала про те, що є ідія проєкт, так, програма саме медичні гранти. Це грошові виплати, чи це, наприклад, видача певних пігулок, чи це, наприклад, влаштування в стаціонар. Як люди, власне, можуть це все отримати і що для цього треба їм робити? Дивіться, там є, в першу чергу, там, ну, не така велика сума, це 8 тисяч гривень оцей медичний грант складає, так? Щоб його отримати, треба показати свою потребу у медичних послугах, так? Тобто це може бути ліки, однозначно, наприклад, якийсь дороговартісний препарат, який приймається на постійній основі, так? Будь ласка, можна звертатися. Це може бути якась термінова операція. Звичайно, що цей грант не покриє, наприклад, повну вартість цієї операції, але хоча б частково отримати кошти на те, аби здійснити лікування, так, звичайно, можна. Якщо це якісь такі профільні обстеження за хронічними захворюваннями. Думаю, також можна звертатися. В нас на цьому напрямку працює лікарка безпосередньо, тобто вона працює з виписками, з усією документацією стосовно з лікарень. У нас на сторінках соціальних мережах вказано номер телефону, можна зателефонувати і уточнити, чи у вашій конкретній ситуації можна отримати цю допомогу. А власне, трошки тут детальніше давай уточнимо. Якщо, наприклад, людина розраховує, їй потрібні ті ж самі дороговартісні ліки, так? Або вона потребує операції. Вона має вже від свого сімейного лікаря прийти з цими довідками? Чи вона може до вас от просто звернутися, там лікар огляне і вже буде встановлювати або діагноз? Або... Треба прийти вже з діагнозом або з рецептом саме на ці ліки. І тоді наш фахівець
фахівець благодійного фонду подивиться ці документи і матиме підставу для того, аби надати медичний грант. Якщо говоримо про пошкодження або зруйновані будинки, це мають бути сусідні будинки, так? І, власне, по яку допомогу люди можуть звертатися, на що розраховувати? Це будівельні матеріали, це грошові виплати. Що для цього треба їм мати і, власне, можливо, які документи? Ми працюємо лише з ремонтом пошкодженого житла, лише через гроші. Так? Тобто ми надаємо людині суму коштів, яка має покрити основні збитки, які були нанесені їй через ракетні удари. Те, що підпадає під нашу грошову компенсацію, це вибиті вікна, вибиті двері, пошкоджені балконні блоки. Можливо, якщо ми ж працюємо із квартирами, із приватними будинками, так? Тобто це дах також, тріщини якісь у стінах, але які не є структурні. Порушеннями. Я зроблю акцент на тому, що ми надаємо кошти на легкі та середні ремонти, тобто якщо це будинок, який повністю вщент зруйновано, або там, де потрібен капітальний ремонт, і наша грошова допомога, вона також певним чином обмежена, не зможе забезпечити хоча б одну кімнату або герметичність хоча б одного простору, то, на жаль, ми таку допомогу надати не можемо, там вже треба просити державу долучитися своїм більшим бюджетом. Наразі в нас функціонує 3 програми з ремонтів житла, тобто фактично, будь ласка, звертайтеся, у нас є ресурси, є змога допомогти з цією ситуацією. Є декілька нюансів, так? Також треба, щоб той, хто звертався до нас, був власником цього житла. Тобто, якщо це орендована квартира, то треба зв'язатися з власником цієї квартири, адже надати гроші ми можемо лише тій людині, яка володіє майном. Ну, в принципі, тут все логічно. Не дуже просто інколи буває в житті, тому що колись комусь щось належало, зараз я тут живу 50 років, де мені шукати кінці. Також, будь ласка, ми направляємо до свого юриста, можна розібратися цю ситуацію і заодно через таку трагічну історію можна і вирішити свої документальні якісь нюанси. Працюємо ми також з вразливими категоріями, а також з людьми, які мають обмежений дохід. Стосовно коштів, які можна отримати. В середньому на квартиру це там десь близько 50 тисяч гривень. Якщо це приватний будинок, то 70-100 тисяч гривень можна отримати грошової допомоги. Тут може звертатися до вас не лише вимушені переселенці, це може бути жителі Запоріжжя? Звичайно. Також мешканці Запоріжжя, тому що, відповідно, найчастіше ми по ремонтам ми дещо обмежені в географії нашої роботи через безпекову ситуацію. Наразі ми працюємо в Запоріжжя, Запорізький район, що включає в себе, наприклад, ми працювали в Біленькому, працювали в Степному, максимально куди ми виїжджаємо, це Комишувага. Тобто в Комишувасі ми також вже платили кошти, люди там ставлять вікна, роблять будинки. Тобто це такий поки що максимальний наш ареол роботи по ремонтах, а дуже сподіваємося скоро будувати Оріхів і Гуляйполе. Власне, а хтось має оцінити так ступінь пошкодженості? Це має бути вже людина прийти до вас з довідками певними, експерти оцінили там, чи поліція подивилась? Я зрозуміла ваше питання. У нас на проєктах, які займаються ремонтами, працюють інженери, які і в них є спеціальна програма, яка прораховує умовну вартість цього ремонту. Крім того, я не зазначила це в попередньому питанні, для того, аби ми могли надати допомогу, нам потрібен актор пошкоджене житло. Як підтвердження того, що ця руйнація була не просто так, не від грози, молнії або якихось природних умов або ще чогось, що це справа саме від ракетного удару. Звичайно, що в цьому документі немає оцінки, але якщо це придатне до життя житло, і ми, враховуючи моменти, які ми хочемо відремонтувати, вкладаємося в цю суму, яка в нас є на ось цю грошову допомогу на ремонт, ми цю допомогу надаємо. Тобто у нас працюють кваліфіковані інженери, і в нас спеціальна програма, яка за середньою ранковою вартістю обраховує те, що потрібно відремонтувати. Якщо у вас просять допомоги, тимчасової допомоги, аби їх десь розселити, заселити, чи допомагаєте? Так, одна з тут фактично я можу одразу вам розказати про таких два великі напрямки. Нам є куди селити, адже ми працюємо із шелтерами. З перших днів війни ми долучилися до того, аби оснащити місця компактного проживання ВПО всім необхідним. Тобто минулого року ми завозили просто сотні одиниць побутової техніки, ліжок, матраців, постільної білизни до різних шелтерів міста Запоріжжя. Це вже наші такі партнери, друзі, тому якщо трапляється якась така ситуація, то, звичайно, можна звернутися і ми знайдемо максимально комфортний для вас варіант, щоб ви могли проживати якийсь короткий термін. Можливо, буде відновлена програма з оренди житла. Вона в минулому році користувалася дуже великим також попитом. Це не дуже правильне слово, але вона дуже була затребуваною для людей, тому що ми на 3 місяці людині покривали вартість орендної плати у місті Запоріжжя.
Запоріжжя. Так? Ця програма також зараз під питанням, можливо, вона буде відновлюватися, тож за житлом також можна до нас. І тому що або через кризовий центр ми зможемо знайти якісь можливості допомогти, або в шелтері завжди знайдемо класне, комфортне місце. Це ми з тобою поговорили про першу категорію громадян, так? А як щодо другої категорії, це безпосередньо жителі Запоріжжя, чи надаєте їм допомогу? І якщо так, то по яку вони можуть безпосередньо звертатися до вас? А дивіться, якщо ми говоримо саме про запоріжців, то в цьому питанні ми наразі дещо обмежені в допомозі. Так? Тобто те, що ми, у нас працюють ще з довоєнних часів проекти, які надають таку соціальну гуманітарну підтримку, саме, наприклад, людям з категорією похилий вік, інвалідність. У нас є окремий проект, який опікується цими людьми. До них приходять додому, їм допомагають зробити генеральне прибирання, їм допомагають приготувати, купити якісь продукти, ліки, щось подібне. Так? Тобто така соціальна послуга, догляд вдома. Це такий перший момент. Сюди можуть звертатися місцеві мешканці, які потребують саме такої допомоги. А власне виїзди, наприклад, до цих громад, які підконтрольні Україні, так, але, наприклад, перебувають поблизу лінії фронту або під постійними обстрілами. Чи є у вас такі виїзди? Звичайно, я ж кажу, що це взагалі така зараз наша основна мета – підтримати саме цих людей. У нас є окремі люди в фонді, які фактично тим і займаються, що вони постійно обробляють потреби от людей, які залишаються жити на підконтрольній Україні території. Вони пропрацьовують ці потреби, і ми збираємо от гуманітарні вантажі, які потрібні саме там. Тобто, наприклад, ми знаємо от те, про що говорять мало, це проблема води. Навіть до війни вся територія області, яка там починається від Комишувахи і далі Оріхів, Гуляйполе, там немає питної води. Ну, ви ж розумієте, возити її в баклажечках якихось – це нереальна кількість. Треба щось з цим робити. Ми зараз дуже багато працюємо над тим, аби встановлювати там якісь свердловини, ще що це такий окремий напрямок, але просто, що, от, наприклад, є потреба у воді, і всю воду, яку ми отримаємо, ми возимо туди, все, що там ближче до Гуляйполя, наприклад, Добропілля, Добропільська громада, там рік немає світла. Ми їм привозили такий небанальний вантаж, вони попросили книги для бібліотеки, тому що в них немає світла. Телевізор працює в магазині 2 години на день. Люди збираються, а потім ну, нема чим зайнятися. І кажуть, що в нас всі місцеві мешканці ходять до бібліотеки. Нас, кажуть, перечитали все, і в нас нема книжок. От вони попросили книжки. Була цікава історія, коли до нас приїхали там 10 велосипедів. Ми поїхали до Тернобатської громади, яку, до речі, нещодавно дуже сильно почали обстрілювати також. А в них працює служба соціального захисту. І це ж села, які розкидані на відстані між собою. І для соціальних працівникам інколи треба там 5 кілометрів пішки від одного будинку до іншого. Велосипеди ми їм привезли, і тепер реально соціальна служба десь там на лінії вогню фактично, да, у прифронтовій території працює, тому що от їм були просто потрібні такі велосипеди. Якщо говоримо про психологічну допомогу, то чи можуть до вас звертатися люди, аби отримати, наприклад, консультації психолога? І це стосується як дорослих, так і дітей? Абсолютно. В нас є спеціалізований дитячий психолог. Саме фахівець, він працює з раннім віком, середнім віком, зі школярами. І декілька дорослих психологів. І є чоловіки, є жінки, кому як комфортніше. Є різні формати, є індивідуальні консультації, є групові консультації. Все це абсолютно безкоштовно. Було нещодавно випадок, коли там жінка вона втратила сина на фронті. І вони вдвох з чоловіком з Гуляйполя і дізналися, що їх будинок просто там вщент розмазало, просто там воронка залишилася. І вони живуть там на мінімальну пенсію, виплату ВПО і ще намагаються відкладати, щоб потім ремонтувати будинок в Гуляйполі. І вона сидить, все це розповідає. Ну, в неї ж там, ну, розумієте, син загинув менше ніж півроку тому на Донецькому напрямку. Вона просто ридма ридає. І я ж кажу, давайте ну, до психолога. Вона спочатку так, та ні, а потім я ж кажу, ну ви ж зараз плачете, а я навіть не психолог, я просто тут по коридору йшла, ну може треба, і потім вона була дуже вдячна, що все ж таки звернулася, бо ми дуже недооцінюємо цей момент.